Традиційно 26 червня кримські татари відзначають День національного прапора. У знак підтримки перед будівлею Львівської міської ради підняли кримсько-татарський стяг, що символізувало собою те, що Крим досі залишається частиною України, попри дії країни-агресора. Для багатьох кримських татар то прапор є символ свободи, життя. Сьогодні ми відзначаємо День прапору кримсько-татарського. Він з нами, від наших батьків, дідів прийшов з нами. Ми всім разом з українським прапором, кримсько-татарським прапором, майори там на передовій, ми воюємо разом. То є символ об'єднаності наших народів. На цю подію завітали навіть гості з інших міст. Я передала картину для моїх уже друзів, пана Мета і Діляри, його дружини. Ця картина була присвячена до 80-річчя роковин геноциду кримсько-татарського прапора, який вшановується кожного року 18 травня. І сьогодні в такий день, взагалі вийшло випадково, в тому році, в цей же день, я була біля Міністерства закордонних справ України, також презентувала подарунок для мажлісту кримсько-татарського народу з бурштина, де було написано, що «Разом ми сила». Під час урочистого підняття, окрім виконання гімну кримських татар та України, також вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну. У Львові зібрали ще 250 тисяч на впівідрони для ЗСУ. Таку суму вдалося закумулювати на святі музики. Цього року вдалося зібрати 138 музикантів та охопити 52 локації. Були як сольні виконавці, так і хори та колективи. ЛКП «Лев» отримало нову керівницю. Нею стала Юліанна Саврук, яка раніше була заступницею директора з операційних питань мережі «Твори». Серед її планів на новій посаді – створити потужну програму адопції, щоб більше тваринок отримали новий дім, пропрацювати нові напрямки роботи з командою підприємства та інше. Є клініка, яку треба відродити 100%. Хотіла би перезапустити ЛКП «Лев» з точки брендингу повністю, оновити дизайни, подумати якісь класні креативи, які б допомогли якось підпушити цю програму адопції і щоб всі знали, що я такий ЛКП «Лев». Тобто кожен має про це знати. Перші оці етапи роботи вони будуть більше стабілізаційні. Після цього ми будемо вже активно включатися в якийсь розвиток. Тобто залучення коштів, я про це зараз думаю, які фонди, куди можна писати. Через пункт пропуску «Рава Руська» намагалася приховано провести партію техніки. Відомо, що водійка поверталася з Польщі та обрала смугу руху «Зелений коридор», чим показала, що немає товарів для декларування. Однак під час огляду салону автомобіля під особистими речами працівники митниці виявили 40 гаджетів – навушники, годинники, комп'ютери тощо. Також в автомобілі знаходилось 150 кілограмів різноманітних продуктів, що значно перевищує дозволену норму. За цими фактами складено 2 адмінпротоколи. Слава Україні! Сьогодні спілкуємось про демобілізацію та інформаційну атаку на ТЦК та зачепимо багато інших тем разом із Маркіаном Лопачуком, секретарем Львівської міської ради, капітаном 45-ї окремої артилерійської бригади. Пане Маркіан, слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, за посадою у Львівській міській раді ви мали бронь, так? Отже, могли не йти воювати. Все ж таки, чому вирішили піти? Це взагалі трошки дивне питання, тому що на початку повномасштабного вторгнення, в кінці лютого, березень 22-го року, питання, як на мене, посад і інших речей просто не існувало, тому що взагалі якби пріоритетним завданням це було зберегти і захистити державу. Тоді ще ніхто не знав, як будуть розвиватися події. І ці всі броні, ці всі якби відстрочки від армії і в принципі виконання будь-яких інших обов'язків, як на мене, мали перейти на другий план і всі мали ставати на захист нашої держави в той чи інший спосіб. Оскільки я в 15-му році вже був учасником АТО, відповідно стояв в оперативному резерві першої черги, я вважаю, що моїм правильним обов'язком було все ж таки призупинити своє діяльність в Львівській міській раді і доєднатися до Сил оборони. Пане Маркіяне, зараз у суспільстві склалося таке шалене неприйняття мобілізації, так? Чому так склалося і як, на вашу думку, це виправити? Як на мене, взагалі це ключове і надзвичайно складне питання, тому що сприйняття мобілізації – це є, власне, одним, взагалі те, що відбувається в нас з мобілізацією, це один з психологічних фронтів, одним з іпсошних моментів, який зараз надзвичайно сильно пропагує, надзвичайно сильно використовує Російська Федерація, тому що
Ви повинні зрозуміти всі, що якщо не буде мобілізації, однозначно не буде перемоги. Якщо не буде мобілізації, буде поразка. Використовуючи різноманітні там, сфери впливу, використовуючи і граючи на емоціях людей, Російська Федерація дуже активно працює на інформаційному фронті і, ну, на жаль, мусимо констатувати факт, що дещо їм вдається. Тобто, взагалі, мобілізація, війна – це така річ, ну, напевно, не дуже багато людей загалом хочуть вийти з зони комфорту і йти на фронт, іти воювати і так далі. Це стосується абсолютно всіх. І що стосується закону про мобілізацію, то, напевно, що кожна людина, на жаль, сприймала б такий закон, який би, скажімо, обходив її стороною, щоб все було добре, тільки щоб не чіпали її. На жаль, так не буває. І в момент, коли ми говоримо знову ж таки про виживання нашої країни, коли у нас на терезах стоїть взагалі наша державність і існування нашої країни, нашого майбутнього, майбутнього наших дітей, тому тут до цих речей треба всім трошки якби відповідальніше відноситися і відноситися, розуміти, що будь-які, скажімо, вислови, будь-які відео, будь-який контент в соцмережах – це свідомо чи несвідомо, але все ж таки підігрування тим російським все. Як виправити? Ну, напевно, трошки більше треба інформаційно працювати з людьми, тому що це ж те, що я спостерігаю навколо мобілізації, навколо закону про мобілізацію. Відсотків 90-95 – це просто фейки. Тобто, коли люди емоційно щось один одному передають, розказують, скажімо, десь там зачіпляються за якісь там одиночні випадки і намагаються їх переживати, що це все буквально так, в Збройних силах там чи в силах оборони, і це, ну, підриває нашу обороноздатність. На вашу думку, чи можна було уникнути цієї війни? Я думаю, що ні. Можна багато філософствувати, багато гадати, але якщо ми зараз проаналізуємо, навіть не говорячи там про останні століття, останні всі наші стосунки, скажімо, там з нашим північним сусідом, а якщо ми зараз на холодну голову просто проаналізуємо розпад Радянського Союзу і як відбувалися всі наші стосунки з Росією, скільки Росія досягнула, робила, докладала зусиль по знищенню нашої обороноздатності, по знищенню і технічному, і матеріальному наших збройних сил, здача ядерної зброї, постійні нагнітання другої державної мови, постійні ці наративи щодо там спільної культури братських народів і так далі, і так далі. Ми можемо констатувати, що там як мінімум з кінця 90-х Росія робила все, щоб, скажімо, знову мати повний вплив над Україною, там, чи відновлення Радянського Союзу, чи будь-якій іншій формі, але що, ну, тобто вони не розуміли і не розуміють надалі свого існування без України. Тобто це дуже багато моментів, там, не стільки території, як на мене, це є і відношення населення, це є культурна спадщина, тому що коли вони постійно говорять там, скажімо, про православ'я, про Київську Русь і так далі. Тобто, а що ви до неї маєте? Тобто, це сусідня держава своєю культурою, з історичною своєю територією, і фактично Росія опинилася на такій межі, що оце присвоєння і фактично крадіжка своєї частини культури, частини історії сусідньої держави. Без впливу на цю державу, ну, якби воно ставило під сумнів взагалі оці всі ідіотські моменти, які вони зараз товчуть про якісь там наше спільне минуле, наше спільне майбутнє і так далі, і так далі. Ну, я вважаю, що війни можна було би уникнути, якщо б не одне покоління, не одна каденція наших політичних діячів, до наших високопосадовців, все ж таки би брали курс на зміцнення обороноздатності і все ж таки можливо, унеможливило б війни, це якщо б у нас була сильна країна, сильною економікою, і сама думка і прогнозування цієї війни з Україною було б просто би немислим. А натомість ви згадаєте, як нас там кінець 90-х, 2000-ні,
постійні там спічі з телевізора, для чого нам армія, давайте скорочувати, а з ким ми збираємося воювати. Давайте згадаємо про літаки, які в нас віддавалися в борг за газ. Давайте згадаємо частину крилатих ракет, які зараз летять назад в Україну, а були віддані гори урядами теж в борг за газ. Давайте згадаємо фактично безпрецедентну здачу всієї ядерної зброї в обмін на папірці, які, на жаль, не мають жодної ваги, і багато-багато інших речей. Якщо б цього всього вдалося уникнути, я думаю, що ми б були в набагато кращих стартових позиціях, і, можливо, якщо б ми мали б достатньо сильну економіку з достатніми збройними силами, сильними, можливо, б вдалося уникнути цієї війни, або, скажімо, її значно відтермінувати. Ви служили у 2015 році, так? Вже два роки воюєте від початку повномасштабного вторгнення. Як військовий з таким досвідом, скажіть, будь ласка, чи треба бачити у ворогові людину? Ворогові, який приходить на нашу землю, робить оці всі моменти, які ми могли, злочини фактично, якби геноцид, який ми бачили на півночі Київщини, який ми бачили на звільнених територіях, ворогові треба бачити ворога. Людського там нічого немає. Ми повинні зрозуміти, що, ну, на жаль, тобто це там не нагнітна ситуація, але в цій ситуації, в війні, яку ми зараз ведемо, потрібно зрозуміти дуже простий момент. Це перше, це війна на виживання. Другий момент, якщо ми, не дай Бог, програємо, на нас всіх чекає повторення Бучі, Ірпіня. В іншому випадку, на всіх чоловіків, які зараз говорять про свої конституційні права і шукають всілякі відмовки, щоб призову уникнути, скажімо, доєднання до сил оборони, їх буде чекати мобілізація до армії і подальшому залучення до, скажімо, інших процесів і іншої колоніальної війни, яке в подальшому все війну буде вести, буде намагатися вести Російська Федерація. Не треба вигадувати ровер, треба відкрити книжку з історії, подивитися, як все відбувалося на початку ХХ століття, в період там і після період Першої світової війни, як все відбувалося в 20-30-х роках на центральній Україні, як це відбувалося після закінчення Другої світової війни. Просто, ну, це буде повторення того самого, і все рівно в разі, не дай Бог, якихось там, скажімо, поганих моментів, які можуть статися в веденні бойових дій, ці всі люди будуть потім просто дуже сильно жалкувати. Тому я вважаю, що ми зараз повинні максимально консолідуватися, все суспільство, все ж таки, розумію, що багато хто змучився, багато хто там думає чи починає думати про інші моменти, але, скажімо, інтенсивність бойових дій, війна як така, вона не зупинилася, вона продовжується. Напружена ситуація вже там, скажімо, не перший рік. Тільки консолідація суспільства, тільки коли збройні сили, сили оборони і тилові міста будуть думати по-однакому, робити однаково цю націю, тоді наша держава не зможе ніхто перемогти. В іншому випадку можемо мати проблеми. Таке крайнє питання. Чи думали ви, що будете робити після перемоги? Не думав, але напевно, що, як і всі хлопці, треба буде трошки відпочити і в подальшому повертатися до звичного життя, робити те, що ти вмієш робити, робити те, що ти хочеш робити. Я думаю, що це повномасштабне вторгнення, тому що, ну, війна в нас вже більше 10 років, а та інтенсивність 2,5 роки. Я думаю, що дуже багатьох людей змінилося бачення до дуже багатьох речей. Напевно, ті хлопці, які побачили і відчули, яку ціну треба віддавати за добробут цієї держави, за наше майбутнє, дуже багато людей захочуть цю країну змінити до кращого, починаючи з себе, закінчуючи багатьма процесами і політичними, і економічними. Щоб, ну, ми повинні зрозуміти, що тільки якщо наша держава буде сильною, коли буде сильна економіка, коли будуть потужні збройні сили, коли люди будуть хотіти жити в цій державі, працювати, отримувати освіту, одружуватися, народжувати дітей, займатися бізнесом, тільки тоді та держава буде сильною як держава, і вона буде, ну, мати хоч якусь страховку в майбутньому, що будь-який наш сусід просто не буде намагатися повторити того, що зараз намагається зробити Російська Федерація.
Що ж, пане Маркіяне, я дякую вам, друзі, а вам нагадую, що все буде Україна.